Вікна. В нашому місті їх мільйон, але є й магічні. Наприклад, ось такі, де можна придбати контрафакт. Добрий день. Хочемо викликати слідчу оперативну групу місто Кривий Ріг, вулиця Володимира Великого з приводу продажу контрафактних цигарок. Так, на цей раз нам навіть не вдалося поспілкуватися з продавчиню, але тим не менш ми зробили контрольну закупочку ось таких цигарок. Маршал червоний, я думаю, знайома мешканцям Кривого Рогу марка, ну як завжди, без акцизу. Скажіть, будь ласка, ви за цигарками прийшли? Так. Я думаю, що це оці двері. Задній вхід саме сюди, і можливо, наша продавчиня вже вислизнула, але ми не знаємо точно, можливо, вона ще там. Класична ситуація, нам знов не відчиняють. Зробили контрольну закупку в цьому віконечці. Маршал червоний, класичний представник безакцизних цигарок на нашому ринку. За яку ціну ви їх? 40 або 45 гривень, щось таке. Добре, я зрозумів. Відразу зачинились, так вони чи? Не відразу, ми відійшли, тут люди здійснювали ще покупки, ми потім підійшли для того, щоб розпитати, а чому вони торгують. Mm-hmm. Вже жіночка зачинила двері, і ми без відповіді залишились. А ви всередині були? Ми заходили, там теж зачинено. Зачинено? Так, ніхто не відчиняє, постукали. Вам чек би давали? Ви готівку робили? Ні, чек. Ну, який готівка чек може на контрафакт буде? Якщо терміналом, можливо, би дають? Ні, готівка. Слухайте, а для того, щоб ви туди зайшли і зробили якийсь обшук у цьому приміщенні, треба вам рішення суду, так. А рішення суду, коли ми можемо отримати, наприклад, якщо буде суд з цієї справи? Це питання не до мене. Ми наразі як ми працюємо? Ми випишете заяву, письмову заяву та пояснення. Ми подаруємо дану пачку цигарок та передаємо до обрахування дільничному офіцеру, який займається обслуговуванням даної території. Взагалі, часто до вас звертаються з подібними зверненнями, що така торгівля має місце на вулицях міста? Наразі дуже рідко. Через кілька днів їдемо на наступну подібну точку. Магазин «Продукти», вулиця Січеславська, 3, і знов контрафактні цигарки. Ходімо. Чорний. Давайте, бачу. 102, Світлана, слухаю вас. Добрий день. Добрий день. Хочемо викликати слідчу оперативну групу. Виявили факт продажу контрафактних цигарок. Місто Кривий Ріг, вулиця Січеславська, так? Да? Так, Січеславська, 3. Зафіксовано, передано, очікуйте нас, все добре. Дякую. Добрий день вам ще раз. Видання свої. Хотіли спитати, на яких підставах продаєте контрафактні цигарки. Ось це так поворот. Можете якось прокоментувати це? Технічна перерва. Формація. Технічна перерва у вас? Да. А чому? Як так вийшло? Ну, почекайте, зараз приїде поліція зараз. Щоб не було такого, що зараз приїде поліція, а ми в зачинені двері будемо стукати, як завжди. І тут ми вийшли. І цілком законно ви можете спитати, так а чого? А я вам відповім, і відповіді в мене дві. Перша, не хочеться втрачати віру в людей. А друга, погодьтеся, не схожа ця жіночка на місцевого Аль Капоне, який налагодив збут контрафакту на районі. Тим паче, що навіть коли приїде поліція, їй мало що загрожує. Адже вони навіть обшук не можуть здійснити без відповідної санкції. До речі, про поліцію. Вони ж таки приїхали. Ну і знов, ми з вами, якщо не потрапимо всередину, то ми нічого не зможемо зафіксувати, ви не зможете ніяк не провести ні обшук, нічого. Або у вас взагалі протоколі обшуку немає в таких ситуаціях? Ну так, що протокол обшуку це не ми даємо, це прокуратура. Так, зрозуміло. Проведення обшуку і суд. До речі, на прилавку ввічливо красується номер адміністратора, тож телефонуємо. Так, слухаю вас. А ми щойно купили у вас контрафактні цигарки. Якось можете прокоментувати ситуацію? У вашої продавчині брали? А як я можу прокоментувати? У нас немає такого товару. Немає. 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 Чорний маршал з-під прилавку нам продали. Не знаю, даже перший раз про таке чую, треба буде розібратися. Ми можемо якось виманити вашу продавчиню і зайти з працівниками поліції до вашого магазину? Я не знаю, поліція теж з вами? Чи? Так, поряд з нами стоїть поліція. Зараз я зателефоную.
Там я тільки що зателефонував і каже, дуже погано себе почуваю. Серце розболілось, давлення підскочило. Ну а далі за знайомою схемою. Пишемо заяву, яку ще місяць розглядатимуть, і прощаємось з поліцейськими. Гарного дня. До побачення. До побачення? Я думаю, що сьогодні так. Сьогодні вже до побачення. В цьому випуску, друзі, ви побачили лише дві точки з продажу контрафактних цигарок, але в нашому місті їх і досі море. Тому по мірі надходження ваших звернень ми будемо і далі перевіряти їх і, звісно ж, звертати на це увагу поліції.